не було в квартирах води. В будинку не було. Ну що, підкачка не працювала, води не було зовсім. Ми носили воду, відки тільки можна було. Зараз все добре. Зараз круглодобово маємо воду. Зараз ми миємося і п'ємо, і все, що хочете, бо вода є. А все це завдяки ось цій новенькій станції, яку встановили у підвалі. Що більше квартир в будинку вмикають воду, то більший тиск подає автоматика. Поставили підкачку, дає 3 насоса. Автоматично працює через 24 години, відключається один насос, потім другий. В будь-якому випадку можна перекрити одну лінію відку, оце ті кульовки поставили. Ну і на даний час всі проблеми у мешканців усунуті. Багато поверхівок, до яких воду подають з допомогою насосів, у Львові понад 60. У 17 із них старе обладнання вже замінили на сучасні станції. Відпала потреба обслуговування підкачником, коли приходила людина, яка в 6 годині включала, до 9 станція працювала, потім в 9 виключали, і люди вже з 9 останні поверха, 8-9 поверха, з 9 до ранку до 6 у них води не було. На Пимоненка 19 у вересні ще й капітально ремонтували дах. Покрівель у місті взагалі відновили чимало, бо саме цього року коштів на них районні адміністрації отримали у рази більше, ніж минулоріч. Ми ремонтуємо дахи над машинними відділеннями, ми робимо ремонт електрощитових, проводимо ремонт інженерних мереж для того, щоб ті будинки перезимували. Робимо такі протиаварійні роботи. Найбільше доводиться відновлювати кечівські будинки та колишні гуртожитки. Всі ті будинки, які ми приймаємо, інвестуємо кошти міста, ми завжди людям пропонуємо створювати об'єднання співвласників. Будьте самі господарями. В принципі, мені приємно, що люди до цього готові йдуть. Найохочіше, кажуть у мерії, мешканці об'єднуються в ОСББ саме у колишніх відомчих будинках. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.